Доброго дня! Мене звати Олександра Сосновська, і сьогодні на правах координаторки проєкту ReHerit я розповім вам про нашу історію. Власне, хотіла зауважити, що в попередні місяці ми багато спілкувалися з командою проєкту про те, як все було, як було би краще, щоб було. Тому моя розповідь буде багато в чому відображати результати такої спільної рефлексії. ReHerit – це проєкт з переосмислення, актуалізації та розвитку потенціалу матеріальної та нематеріальної спадщини України. Ми працюємо для того, щоб люди розуміли важливість культурної спадщини як для економічного, туристичного, так і для культурного освітнього розвитку міст, містечок та громад. Проєкт реалізується за фінансового сприяння Європейського Союзу протягом 2018-2021 років. А розпочалося все, як це часто буває, в кав'ярні. Софія Дяк та Володимир Воробей зустрілися в щойно відкритому кафе Центру міської історії зі спільною ідеєю проєкту. Власне, дві речі – спадщина та європейський грант – стали такими відправними точками для їхніх подальших розмов і співпраці. І проєкт мав шанси стати «Трансхеріт», та що перша спроба отримання грантового фінансування на проєкт про транскордонну спадщину була невдалою. Напрацювання продовжилися в трошки іншому напрямку. І ось з'явився проєкт, який поєднує різні регіони України. Власне, ReHerit. Спочатку був Львів, а за пропозицією Лілії Онищенко-Швець з управління охорони історичного середовища було також доєднано Умань, бо на той час вже між міськрадами почалися перші розмови про партнерство. Львів та Умань – міста з різних частин України, які мають цілком різні досвіди роботи зі спадщиною, досвіди співпраці та управління. Та вони двоє є, обоє є багатокультурними містами зі складним історичним минулим. Тож ми вирішили, що такий комплексний підхід, він дасть нам якісь цікавіші, гарні, кращі результати на виході. І таке поєднання, воно хоч і складніше, ми вирішили, воно буде ефективнішим. Тож, вирішуючи, що саме ці два міста будуть майданчиками для активностей проєкту ReHerit, ми розуміли, що ми збільшуємо свій спектр можливостей, тяглість і, власне, комплексність результату. Отже, розпочалися перші контакти, знайшлися можливі координатори в Умані. І вже в квітні 2017 року заявку на грант подали 4 цілком різні в своїй діяльності організації. Це дві громадські організації, лабораторія міського простору, які володіли вже, мали досвід володіння такою грантомовою та також відповідали за стратегування в проєкті. Це центр міської історії зі своїм високим рівнем експертності в питаннях спільної історії, з досвідом створення матеріалів туристичних та освітніх. І це дві організації, що представляють місцеві органи влади, згадане вже мною управління охорони історичного середовища Львівської міської ради та відділ культури Уманської міської ради. Власне, завдяки їх участі нам вдалося заручитися більшою підтримкою мешканців, долучити представників влади на місцях, заручитися їхньою підтримкою. І фактично шляхом долучення місцевих гравців до зустрічі зі стейкхолдерами співтворити матеріали та стратегію в рамках проєкту. Та що було далі з проєктом? В травні 2017 року ми побачили себе в фінальному списку проєктів, які отримають фінансову підтримку Європейського Союзу для реалізації. Далі ще певний час відбувалося додаткові погодження, досилалися документи. Також, зважаючи на вже укладений наш графік активностей і те, що частини, які містять будівництво, потребують теплих погодних умов, ми дещо відклали запуск проєкту, а вже в липні 2018 року, підписавши грантову угоду з Європейською комісією, ми вперше зустрілися усією львівсько-уманською командою
для координації наших наступних кроків. Ми говоримо про спільну спадщину, про складність її прийняття та розповідання про неї, про часто недовикористання її потенціалу та невидимість об'єктів спадщини в просторі міст. Тож активностями проєкту ReHerit були навчання для гідів та вчителів та створення матеріалів для них, велике соціологічне дослідження, яке складалося як з якісних, так і з кількісних методів, тобто опитування мешканців, фокус-групи, експертні інтерв'ю. Також проводилися тренінги з ефективності управління спадщиною, створювалися білі книги, портфоліо спадщини, туристична стратегія для Умані. Також ми провели конкурс міні-грантів для менших проєктів. В Умані було проведено картографування об'єктів спадщини. І, власне, в подальшому обрано 10 об'єктів для маркування на локаціях. У Львові ми облаштовуємо площу, яка є важливою як спільна спадщина для різних національностей, що тут проживали. Також серед активностей є створення відеороликів з підвищення обізнаності, а також про проєкт. І, власне, завершуємо ми проведенням форуму, який є майданчиком для стейкхолдерів, які працювали з нами протягом усіх попередніх років проєкту, а також для нових можливих учасників. Цільовими групами проєкту є мешканці міста, містечок, є освітяни, гіди, музейники, представники туристичного бізнесу чи власники туристичного бізнесу, громадські організації та місцеві органи влади, як стейкхолдери спадщини. І загальна ціль для всіх груп – це підвищення обізнаності, поширення гарних практик, часто примирливих підходів, коли ми говоримо про конфліктність спадщини, створення матеріалів, про які я вже згадувала, і освітніх, і туристичних, і написання стратегії, і портфоліо спадщини, також формування нової мережі знайомств для подальших комунікацій, для отримання поштовху до створення нових проєктів і співпраць. І також ціллю є зробити видимою ту спадщину, яка на сьогодні з тих чи інших причин такою не є. Впродовж цих двох днів форуму ми ще багато говоритимемо про результати діяльності нашого проєкту, також ще тільки окреслиться майбутнє деяких наших продуктів та загалом роботи зі спадщиною. Та за першим задумом, власне, встановлені знаки та оновлена площа мають слугувати зразками для подібних робіт в містах та містечках проведення проєкту. Зокрема, з позиції підходу до роботи з текстами, до вибору локацій, до залучення усіх ключових стейкхолдерів. Адже при розбудові нового міського простору є важливим врахування голосів усіх мешканців спільноти. Тим часом на порталі reherit.org.ua вже доступно багато матеріалів до ознайомлення та завантаження, про які я раніше згадувала. Масштабуються також практики роботи з експертами. Так, зокрема, у нашому випадку тренінги для вчителів та гідів отримали багато схвальних відгуків, а їх результати, тобто матеріали для освітян і, зокрема, у формі гри для учнів, ми намагалися зробити складне простим для засвоєння, показали запит навіть на додаткові комплекти. Також були проведені вже перші екскурсії, а гіди, отримавши розробки після тренінгів, на сьогодні вже готові імплементувати їх, проводячи екскурсії для українців, поляків, євреїв, німців та інших туристів. Сформувалися також вже більші та менші спільноти, знову ж таки, починаючи з тренінгів і завершуючи вже реалізованими на сьогодні меншими проєктами в рамках програми субгрантингу. Ми спостерігаємо, як наші учасники мережуються та отримують поштовхи до створення своїх нових проєктів. Безумовно, важливою для ефективності проєкту є сильна ідея та команда, яка є об'єднана довкола цієї ідеї. Важливим є також продуманий,
прозорий та водночас за можливості не надто деталізований бюджет. Це є до того, що при виникненні певних форс-мажорних обставин потрібно буде швидко реагувати на ці зміни. Поза цією базою наш досвід показав, що важливою є також прозора та інтенсивна комунікація на усіх рівнях зв'язків в проєкті. Також певна гнучкість, емпатичність і також готовність часом, можливо, перетинати цей прописаний мінімум завдань. Щодо нашої команди, то вона змінювалася протягом майже цих 3 років проєкту. В основному складі, згідно бюджету, є 9 людей, менеджерів та бухгалтерів. Також на усіх етапах в проєкті залучалися додаткові експерти. І, що важливо, частинка людей фактично волонтерили для Reherit. Це є колеги та колегині наших менеджерів в їхніх організаціях. І це також колишні менеджери з основного складу, які фактично натхненні цією гарною ідеєю, мали бажання вкладатись і працювати в проєкті далі. Якщо оцінювати внесок саме цих міжлюдських зв'язків в роботі проєкту, то варто зацитувати нашу соціологиню Аллу Марченко, яка спостерігала на початку проєкту певні такі завищені очікування в експертних колах стосовно настання швидких змін одразу після завершення дослідження і водночас таке дистанціювання до тих, хто приїхав ззовні зі своїми баченнями, установками. Та вже за час роботи проєкту Алла помітила певні суви в мисленні і готовність робити наступні проєкти силами місцевих громад. Тож я радо погоджуся з її висновком про те, що масштабні зміни починаються з розширення рамок мислення, і в майбутньому ми ще побачимо ці зміни. Thank you.